На Харківщині поглиблюються міжрегіональні зв'язки з Албанією. Почесне консульство цієї країни активно бере участь у допомозі українським військовим, ветеранам та дітям з окупованих територій. Волонтери, організації «Центр підтримки інвалідів війни» та учасників антитерористичної операції зустрілися із консулом Албанії та вручили йому подяку за співпрацю. Почесний консул Шахін Омаров – єдиний постійний представник республіки на території України. Повноважний посол Албанії мешкає у Варшаві і опікується одразу 5 країнами Східної Європи. Нам, Україні, повезло послом, оскільки вона є патріотом нашої країни, України. Вона дуже багато робить для того, щоб наші відносини були активними. Дуже питання в різних сферах розвиваються, і в гуманітарній сфері, і в економічній сфері. І мені радно, що в минулому році вдалося зробити міста-побратими міст Харків і міст Тірана. Це дуже було важливо для того, щоб встановились регіональні відносини. Українські військовослужбовці знають пана Омарова не лише за посадою, а й як бізнесмена та волонтера, який з 2014 року підтримує українську армію. Благодаря таким людям, як Шахін Омарович, в 2014 році нам було дуже тяжело. І такі люди, волонтери, нам дуже сильно допомогли, як з битом, в основному, питання, обмундирування і моральна підтримка. Це найголовніше. Учасники зустрічі обговорили і нові проекти. Волонтери презентували ідею створення алеї пам'яті учасникам бойових дій на сході України та реабілітаційного парку на території заповідника Ольхова Балка. Проект ініціювала група компаній «Квадро» з міста Первомайського. Його мета – надати ветеранам, інвалідам та дітям постраждалих у конфлікті сімей можливість займатися спортом в одному із кращих природних куточків Харківщини.